Добрий вечір. І знову у нас в гостях міський голова Юрій Фомичев. Юрій Кирилович, ви готові відповідати на запитання словочан? Добрий вечір, словотичани. Як завжди, готовий відповісти на ваші запитання. Як завжди, дякую за вашу активність. Працюємо. Да, і саме коротке запитання, але про тепло і майбутнє тепло. А коли відключать опалення? Бо є слухи, що в Дніпрі вже відключили. Ми зараз маємо достатньо непогану погоду, як для березня, але якщо зазирнути в прогноз трошки далі, ми побачимо, що вже наступний тиждень принесе нам більш прохолодну погоду. І взагалі наше бажання було, от щире бажання, завершити опалювальний сезон, мабуть, аж 17 квітня, бо йде похолодання велике. Чи буде це можливим? Сьогодні не готові відповісти, тому що маємо договір на постачання газу лише до 1 квітня. Саме цим і викликано те, що ми переносимо канікули весняні, і вони будуть з 3 по 9, ну, фактично з 1, це п'ятниця, да, для того, щоб діти, які повернуться з канікул, повертались в більш теплі приміщення. Тобто ми проаналізували прогноз погоди і вирішили, що перенести буде доречним. Саме з питань того, що з 1 квітня у нас може не бути газу. На шанси є заключити договір? Ми підняли це питання з Асоціацією міст разом, буквально сьогодні займався активно, щоб все-таки тим громадам, які готові продовжувати опалювальний сезон, дали можливість отримати газ. Він є в сховищах, нам його вистачило на весь опалювальний сезон, з чим я вас всіх вітаю, тому що була загроза. А чи вистачить чи тих 14 чи 15 мільярдів, пам'ятаєте початок опалення? Да? Да, бо Нафтогаз каже категорично ні, Мінрегіон каже, ми порахували, вистачить, але ніхто не міг прогнозувати по об'єктивним причинам, бо не зрозуміло, скільки громад буде опалюватися. І тепла була зима. І тепла була зима, да, абсолютно погоджуюсь з цим. Тому опалювальний сезон ми завершуємо. Попередньо 1-го, бажано 16-17 квітня. Якщо газ буде, ми протягнемо його, вибачте за таке некоректне, можливо, слово, до 17 квітня, таке наше бачення. Якщо газу не буде, на жаль, ми будемо змушені з 1 квітня припинити опалення, відповідно, гаряче водопостачання і перейдемо вже на електропідігрів води кожен в своїх домівках. А там, де є малі діти чи літні люди, яким справді холодно, некомфортно, ми будемо використовувати опалювальні прилади електричні. Сьогодні немає перебоїв з електроенергією. Погоджуюсь. Тобто кожен день може ситуація змінитись, як це відбувається в інших містах, як, наприклад, Житомирі сьогодні без електротранспорту, все ще після останніх прильотів в той регіон, вони не відновились. Тому сподіваємось, що все буде добре і будемо працювати. Канікули з 1 квітня, опалювальний сезон, дві дати, або 1, або 17. І під питання про басейн, чи буде він працювати, і скільки потрібно, ну, коли закінчиться гаряча вода, скільки потрібно буде для того, щоб його запустити, перезапустити? Ми отримали аварійну ситуацію останні дні на басейні. Мабуть, вибачаємось перед нашими мешканцями, ті, хто відвідують басейн. Це не пов'язано з переобладнанням. Зламалась засувка. Засувка достатньо рідкісна, сучасна, і сьогодні в Україні не завжди можна знайти обладнання, бо постачання абсолютно інше, логістика інша, але вдалося нам локалізувати цю аварію достатньо швидко, басейн працює. Після зупинки опалення, я думаю, нам знадобиться 2-3 тижні для того, щоб ми провели всі пусконалагоджені роботи по тепловим насосам і розпочали роботу басейну в режимі літньому на теплових насосах. І так він буде працювати аж до наступного опалювального сезону. Mm-hmm. Можливо, з регламентними зупинками на чистку чаші і так далі. Але це вже буде повноцінна робота на теплових насосах. Все в нас для цього є. І, в принципі, підрядник визначений. Він готовий працювати. Чекаємо від них готовності приїхати. Ну і дивимося за опалювальним сезоном, як він буде завершений. Тобто ті, хто хоче купатись, у вас є можливість купити справку і піти сидіти купатися. Заплатити за послугу, бо купити справку звучить, я вам скажу, дуже так... Коварно звучить, да, да. Ну це так. Так, у нас є багато запитань по школам, я не знаю, мабуть, ми розмовлятимемо з начальником управління освіти. Мабуть, да, ми в минулу п'ятницю мали зустріч з освітянами, з батьками, такий гарячий диспут провели, нас чекає реформа. Ми справді хочемо
зробити освіту ще якісніше. Вона класна в Славутичі, справді класна. Але вона має бути конкурентна і конкурентна на майбутнє. І ми розуміємо, що маючи 4 школи і ліцей, з наповненістю менше 50%, да, ми не зможемо розвивати всі 5 закладів однаково ефективно по всім напрямкам. Ефективно, да. От, ну, хотілося б, щоб все було дуже круто в усіх закладах по всім напрямкам. Тому ми визначили стратегію такою, що ми маємо на базі певних закладів розвивати початкову, на базі інших закладів середню освіту і таку вищу середню освіту, випускні класи. Да, теж маємо акцентувати в окремому закладі. І це дає нам можливість покращувати і матеріально-технічну базу, і контент. І взагалі стоїть завдання вже з цього року, щоб наші ліцеїсти отримували можливість знання отримувати і від закордонних викладачів. Для цього треба знати англійську мову, звичайно. Бо це буде на англійській мові, переклад ми забезпечувати не будемо. Тому навіть про це ми мріємо. Сьогодні треба розуміти, що Славутич, як і вся Україна, конкурує навіть там не з Чернігівом, наприклад, за заклади освіти, чи навіть з Києвом. Ми конкуруємо з Європою. Чи повернуться наші діти назад в Україну, розуміючи, що система освіти, якість освіти, середньої освіти, шкільної освіти в Європі от така, вони її вже відчули, вони її вже побачили. І наше завдання після перемоги, щоб вони повернулись до України, максимально повернулись. Тому освіта має бути конкурентною. Але ви абсолютно праві, про це краще поговорити з Ніною Єрьоміною, начальником управління освіти, і найближчим часом вона, я сподіваюся, презентує бачення реформи, бачення змін, а вони точно направлені на кращу освіту. Не просто перетасувати колоду карт, а зробити справді конкурентну освіту. Якщо у вас є запитання, ми плануємо, що зараз зустріч відбудеться у п'ятницю з керівником відділу освіти. Ваше запитання ви знаєте, куди направляти. Досить багато запитань відносно лікарні. Може бути дійсно з лікарнем, з головним лікарем зустрічатись. Ну, деякі запитання я вам задам, а ви, якщо зможете відповісти, якщо ні, тоді перебросимо на його. Два питання. Чи зацікавлена влада в збереженні штату лікарів в нашій лікарні? Чи знають вони ситуацію, чому звільнився новий лікар-анестезіолог Геленко Мар'яна? І в лікарні залишились лише 2 анестезіолога. Знаю, що звільнився, розбирався з цією ситуацією. Мар'яна мала контракт з нашою лікарнею, але отримала кращу пропозицію в Броварах. Не розірвавши цей контракт, поїхала працювати в Бровари. І сьогодні лікарня, запитую департамента охорони здоров'я обласного, що робити з контрактом. Бо розірвати в односторонньому порядку вона його не могла. Чи це буде судовий процес, чи ми все-таки знайдемо порозуміння. Але ж порозуміння треба знову ж в межах законодавства знайти. А за інтернатуру держава заплатила, бо в нас освіта безкоштовна, тобто це фінансується з державного бюджету, а тепер людина має відпрацювати, а контракт не завершився. Тому там питання відкрите, це було її бажання, і тут жодних, я не бачу претензій до адміністрації закладу, ну ми не можемо бути конкурентами в кращих умовах. Треба розуміти, що Бровари – це кластерна лікарня. Кластерна лікарня на окремому фінансуванні в державі абсолютно в інших умовах. Ми в умовах виживання і збереження того, що є, а вони почувають себе достатньо комфортно і можуть обирати і конкурувати дуже потужно з іншими лікарнями. Тому з цим випадком розбирався окремо, спілкувався з генеральним директором лікарні, він мені про все повідомив, процес триває. Прикро втрачати, звичайно, прикро втрачати, шукаємо інших, шукаємо заміну, але тут, здавалось, була вже гарантія, був контракт. Що з цим, поки не готові відповісти. Ну, таке ж питання про Філатова, який працював на 0,25 ставки гастроскопії у лікарні, зараз звільнився, буде врач з Чернігова приїжджати по п'ятницям, але ж теж не безкоштовно. Можливо, було також запропонувати Філатову чуть більше грошей, і все б осталось. Ну, щоб комусь запропонувати чуть більше грошей, треба, щоб вони були. Я вже розповідав про те, що лікарня в цьому році отримує суттєво менше фінансування, а суттєво менше – це 20 з невеличким мільйонів від НСЗУ проти 50 з гаком в минулому році. Тобто втрати колосальні. І забезпечити навіть минулорічний рівень оплати праці неможливо. Наскільки я знаю, Філатов раніше звільнився, але ж ми не втратили Філатова. Філатов працює в місті, працює в Славмеді. Тому користуйтесь просто іншою юридичною особою. Дуже добре, що в нас є Славмед. Я завжди про це кажу.
бо ми не втрачаємо лікарів для Славутича. І так само кожен славутичанин може отримати там медичну послугу в рамках пакету послуг. Вона безкоштовна, за рамками пакету, за неї треба платити в будь-якому медичному закладі. Що стосується ендоскопічної стійки, вона наша, вона залишилась, вона працююча. Вона в лікарні залишилась. Вона в лікарні. Знайшли лікаря в Чернігові, який готовий раз на тиждень поки що, такий тестовий режим, домовились, їздити по п'ятницям, вести прийом. Якщо потреба буде збільшити там до 2 днів на тиждень ці дослідження, я думаю, що ми домовимося, він буде приїздити 2 рази на тиждень. Буде потреба більше, ну тут все ж залежить від клієнтів, чи буде достатньо клієнтів. Обладнання є, лікар є, кількість клієнтів визначає кількість днів прийому, все. Є запитання про пенсіонерку Плотнікову, але тут треба розбиратися, я думаю, що там інформація не досить достовірна, яку нам надали ті, хто запитував. Да, ну тут дивіться, по-перше, тут вже є персональні дані людини, ми не будемо їх в ефірі обговорювати. Воно дуже вузьке питання, ми його обговорили поза межами нашого ефіру, і тут точно треба зробити спілкування з генеральним директором і на всі ці питання більш широко відповісти, тому що є люди як в освіті, в медицині, які відповідають за цей напрямок, міський голова лише координує їх роботу. Але володіє інформацією. Ну, до речі, ще один блок питань для про нашу лікарню до головного директора. Тож ти ж готуйте, ви знаєте, куди відправляти. Ну, наступному тижні ми з ним поспілкуємося. Ну, далі про дороги. Що буде робитися з дорогами Славутич-Якар в цьому році? І правда ли, що до вас звернулись військові по якомусь вопросу по цим дорогам, що зробити чим ще краще чи ще хуже? Щодо військових, з військовими у нас діалог з різними військовими. Тут діалог про те, що вони базуються в Славутичі або біля, користуються певною інфраструктурою, але поки що ще не сплачують податки до Славутича, тому домовленість є така, що вони все-таки мають почати сплачувати податки в наше місто. Хоча живуть у Славутичі, я розумію, так? Живуть у Славутичі. Живуть у Славутичі, вони мають житло, користуються інфраструктурою, користуються дорогами, користуються навіть освітніми закладами деякі. А, діти. Тому все, що утримується за рахунок міського бюджету, це є Славутич. Да? От все. Тому ми домовилися, що кошти все-таки мають приходити до нашого бюджету. І тоді ми можемо розглядати і їх бачення, прохання, чим ми можемо бути корисними, де допомогти. Можливо, в тому числі і дорога на Якір. Але це точно не буде капітальний ремонт, бо рахували не менше 20 мільйонів потрібно, щоб її відремонтувати капітально, як от той кусочок, що ми зробили років 5, мабуть, назад, але він себе непогано поводить і сьогодні. А ще одна стратегія по дорозі на Якір. На нашу думку, вона повинна стати частиною дороги. Вона є дорога Р-56 регіональна, яка Чернігів-Славутич, вона проходить далі. На Любіч. На Любіч, так. Але сьогодні цей клаптик дороги загальної висить на балансі міста. Ну, це нелогічно. Ми звернулись до служби автомобільних доріг про те, що розгляньте питання, забрати її собі на баланс і, відповідно, фінансуйте утримання. Ну, може, тому що Якор на нас висить. Тому, ну, ми готові від Ніданчич до Якоря залишити за собою. Це логічно. Ну, погодьтесь, це логічно, бо це транзитна дорога. В принципі, громади не утримують транзитні дороги. Навіть найбільші траси, які проходять через громади, ну, наприклад, Кіпки, і там траса міжнародна проходить. Ну, ви уявляєте, повішати на обслуговування кіптів? Да? Ну, це ж не є справедливо. А ми натомість взяли дорогу на Мікшунівку собі на баланс, яка просто випала з переліку доріг України. І важко її утримувати. А це ще важче. Це ще важче, тому що вона не пов'язує якісь громади, населені пункти нашої громади. Да? Наша громада є саме місто. Тому ми розглядаємо і таку стратегію, що все-таки передати службі автомобільних доріг, і вони її будуть утримувати. В них в цьому році з фінансуванням теж ситуація непроста, але сподіваємося, що, можливо, в наступному році буде краще, а до того часу нам вдасться реалізувати цю стратегію. В будь-якому разі на Якір дорогу підремонтувати треба буде, ну хоча б до частини те, що є для нас економічно важливим, колишнього селища Лісове, бо там є підприємство Політара, і там 300 людей працює, і цю частину ми маємо закрити в
поточному ремонті, так само, як і дорогу на Мікшунівку. Але зрозуміло, що стартуємо і вже стартували з місцевих доріг, ті, які найбільш насичені, де більше всього транспорту їздить. Далі внутрікварталні і вже зовнішні, я їх так називаю, умовно зовнішні дороги, з якими ми працюємо. Сьогодні вартість ремонту суттєво зросла, ну, просто в прогресії. Просто в прогресії. Ми маємо це розуміти. Асфальт зрос? Асфальт зріс. Ну, ми ж бачимо, як збільшилась вартість пального. Асфальт залежить від вартості на нафту. Да? Нафта зросла в ціні, логістика змінилася. Ми не маємо логістики тієї, якою вона була. Знищені заводи по переробці. Тому все це впливає на ціну. Суттєво впливає на ціну, на жаль. Ну, ще одне запитання, ну, воно касається, звісно, шкіл, але я задам його, в штатних бомбосховищах має бути фільтровентиляційні установки, штатні резервуари для води, опалення і таке інше. Чи є все це обов'язковим в укриттях шкіл та садочків? Хтось з медперсоналу контролює, як там поводять себе діти, ну, як вони там на протязі 2 годин знаходяться в укритті? Дуже важливе, до речі, запитання. Друзі, ми отримали останні тижні велике зростання захворюваності, особливо серед дітей, на вірусні захворювання. Навіть вивели в дистанційну роботу і ковід в тому числі, і ковід, і грип. Ліцеї, 4-та школа дистанційно, бо діти хворіють дуже суттєво, так само в садочках. І я пов'язую таке різке зростання, в тому числі з тим, що під час сирени, коли лунає сирена, ми з вами реагуємо кожен по-своєму. Але ну, майже ніхто не йде в укриття. А діти в школах, садочках йдуть в укриття. Такі правила. Ми не можемо нехтувати цими правилами, і вчителі не можуть нехтувати. І ми скопичуємо в одному місці, без обміну повітря, дуже багато людей, які дихають, які обмінюються своїми бактеріями, вірусами, і мені здається, це спричинило. Тому питання обміну повітря в наших сховищах, а вони в нас протирадіаційні укриття, в принципі, передбачають видяжну вентиляцію. Навіть є ручна механічна, яку можна без електрики крути. Да, стоїть такий вентилятор, ти його крутиш, він великий, важко, але працює. Працює. Не використовуємо, звичайно, її ніхто не використовує, вона застаріла, і ми маємо за цей сезон кінцем навчального року і початком наступного максимально зробити все, щоб вентиляція запрацювала. От Калинку, садочок, ми робили укриття, там стоїть система рекуперації, там все працює, там дуже комфортно, там діти навіть сплять вдень, щоб їх не водити під час сирени, не будити, а вони просто йдуть і сплять. Це в них спальна зона, по суті, в цей період постійно діюча. А ми маємо встановити системи фільтрації і рекуперації в усіх закладах, щоб був обмін повітрям. Спілкувався з лікарями, можливо, встановити лампи кварцування, але кажуть, ну ні, тут важливіше обмін повітрям. Тому що якщо ви навіть прокварцуєте ці приміщення, їх треба потім провітрювати. Да. Все одно повітря все треба дати. Тому дуже, дуже нагальне питання про обмін повітря в укриттях, він має бути. Запаси води там є. Щодо опалення, не передбачено опалення в укриттях, зрозуміло, єдиний там комфорт може досягатись за рахунок того, що система опалення проходить через підвальні приміщення. А насправді це, по суті, є найпростіші укриття. В вимогах до найпростіших укриттів обміну повітря, вентиляції, фільтрації немає, централізованого якогось постачання немає. Це найпростіше укриття. От ми, в принципі, їх в цьому сезоні, в цьому навчальному році використовували здебільшого як найпростіші укриття. Але побачили в період захворювань, що це погіршує ситуацію. Я абсолютно в цьому переконаний, що точно це вплинуло. Ну і, до речі, бережіть себе, бо епідемія така непроста, хворіють люди дуже важко, можливо, в цей період і треба повернутись до... Ну, по крайній мірі, в магазинах, чи там десь купити. В громадських місцях, я вважаю, вони абсолютно будуть доречним. Бережіть себе. Ми не можемо повернутися сьогодні до маскового режиму, ну, вже все, вже прожили ми ковідний період, вже знаємо, що з ним робити, і ковід в багатьох країнах, і в нас в тому числі, став звичайним захворюванням. Ми знаємо, як на нього реагувати. Але не варто наражати себе на небезпеку, хворіти дуже важко і дуже дорого. Да, інформація з Чернігова, там теж такий сплеск ковіда, грипу, ото про що розказував Юрій Кирилович. І грип, і ковід совмісно.
Так, ну і ще питання, ну, знову про сирену. Це добре, що вона є, але останнім часом її робота некоректна. Після синхронного оповіщення про тривогу через деякий час окремо гуде сирена над міськрада, потім окремо гуде над поліцією. В чому проблема? Нельзя з'єднати. Нас це теж дратує, бо ми такі самі словотичани, як і ви. А, це ж навіть над вами, так. Да. Це теж да, точно. Да, да. А виконком взагалі місце, де працюю я особисто. Це централізована система оповіщення, вона підключена до центрального пульту, і ми нею не керуємо. Натомість в нас є проєкт реконструкції системи оповіщення. Я хотів би, щоб ми в цьому році його реалізували. Все буде залежати від фінансового ресурсу, який будемо мати. Але такий проєкт реконструкції системи оповіщення є. Тому що та, яка працює, вона справді працює не синхронно. Потім через якийсь період включається гучномовець, і він щось там розповідає, навіть я не розумію в себе в кабінеті. Зовсім не розумію. Чесно про це кажу. Він автономний, він має сонячну панель, має акумулятор. Тобто незалежний від постачання електроенергії, чи вона є, чи ні. Але те, що він незручний і працює не синхронно та ще й запізненням, це факт. Це факт. Тому звертаємо ми на це увагу, приведемо її до ладу, систему оповіщення. Добре, звичайно, що вона в нас є. Тому що якщо взяти, там, наприклад, вчора тільки обговорювали на нараді з головою військової обласної, військової районної військової адміністрації систему оповіщення, взяти Іванківську громаду, найбільшу, до речі, територіальну в Україні, так, на хвилиночку по території, то там оповіщення лише в одному місці, одна точка в самому Іванку. Як інші реагують, ну, не зрозуміло. Там просто немає її, просто її немає. У нас є, вона не якісна така, як хотілося б. Вона спрацьовує, лунає сирена, але потім дратує, що лунає ще якась сирена. А ще не забувайте, що ми з мами анклав Київської області на Чернігівській землі. І коли лунає сирена Київської області, вона лунає в нас, а потім через якийсь період може розпочатись оповіщення по Чернігівській області. Вона знову лунає. Тому, а потім відбій. Потім відбій і вся така історія. Тому слідкуйте в тому числі за соціальними групами, соціальними мережами. Наша група в Вайбері і в Телеграмі. Завжди ми оповіщення це робимо. Є додатки, які допомагають. Але, звичайно, система оповіщення централізована має бути якісною. Це зрозуміло, це аксіома сьогодні для України. Тому працюємо над цим. До речі, приїжджало громадське телебачення з Чернігова. Ми проводили з ними зйомки на центральній площі. Вони злякались нашої сирени. Прийшлося уйти з центральної площі, бо нічого не можна було зняти. Сирену можна було зняти, більше нічого. Все. Мабуть, на цьому все. Питання про освітлення в кварталах. Я вже задавав це питання, чи ні? Ну, ми минулого разу його обговорювали. Ми все ще в процесі відновлення освітлення. Мені воно не подобається, як працює. Врешті-решт укомплектували штат електриків, які цим займаються. Сподіваюся, що ситуація піде краще, тому що навіть Бульвар Незалежності, колишній Дружби народу, в нас торшерне освітлення не включилось до цього часу, тому що треба його переналаштувати, ми його відключали на самому початку. Все це людські ресурси, все це час, не дуже велика ефективність роботи, будемо покращувати її. Тому терпіння, де в кварталах немає освітлення, обов'язково з'явиться. На жаль, єдине, що ми не можемо його оновлювати. Перше – кошти, друге – заборона на капітальні видатки в військовий стан. Тому ліхтарики в кармані повинні бути, на всяк випадок. Це точно, не тільки в кармані ліхтарики мають бути заряджені. Ми розслабилися, це відверто кажу. Я думаю, що ми з Владимиром Олексійовичем, якщо перевіримо один одного, переконаємося, що не в мене всі ліхтарі не заряджені, не в нього, так само, як павербенки. А це все має бути готове. Ми маємо бути на чеку, як кажуть, готові до будь-яких викликів. Війна нікуди не поділась, і тільки дякуючи нашим збройним силам, нашим оборонникам, нашим оборонцям, які тримають небо України, ми сьогодні маємо можливість з вами цього ефіру взагалі жити, забуваючи про певні труднощі, які ще не так давно були для нас дуже суттєвими. Тому запаси їжі, запаси води питної, можливо, і технічної, все-таки її треба б залишати, щоб вона була. Хоча ми сьогодні набагато більше захищені, якщо ми кажемо про воду або опалення. У нас є генератори, в нас є резерв палива в фізичному обсязі для того, щоб в випадку такої ситуації включити генератор,
заправити його відповідно там дизелем чи бензином і дати послугу славутичанам. Тому цей захист на рівні влади, на рівні міста у вас є. Але про власний захист також не забувайте. Всім дякую, бережіть себе. Да, до побачення. І по ночам літають шахеди. Це дійсно я узнав це. Але мимо. Це теж гарна новина. Дякую вам. До побачення, до нових зустрічей. Найголовніше, щоб їх всіх збивали. Ну, це да. Ваше запитання залишайте в коментах у програмі «Запитай у мера». Або заходите в опис до кожної програми «Запитай у мера». Там є посилання на анонімну форму. Ви на неї натискаєте на адресу, вас переводять в анонімну форму, і на строчці вашої відповіді друкуєте ваше запитання до 300 слів. Натискаєте «Надіслати». Якщо у вас ще є запитання, ви можете повторити цю операцію ще раз. Анонімна форма не потребує ні вашої реєстрації, ні вашої адреси.